Всім привіт! Ось ми й дочекалися релізу гри, і сьогодні я б хотів би детальніше розповісти про сюжет Diablo 4. Почну, звичайно, з прологу і першого акту, але відразу хочу попередити, що у відео далі будуть присутні спойлери, тому прошу зважити на це перед переглядом даної історії. Отже, почнемо. Гра починається з відео, яке називається «Втрьох вони прийдуть», де нам розповідають, що темний маг Еліас повертає з порожнечі Ліліт, матір ненависті, щоб та врятувала Санктуарій, так як його вже збираються знищити володарі пекла, які після вбивства Малтаеля у третій частині Діабло знову стали вільні. Ліліт починає збирати армію, щоб їм протистояти. Вона ходить по містам і селам, переконуючи людей ставати на її бік, затьмарюючи їх розум. Тут і з'являється наш герой, якого догнала зимова буря. Якісь тварюки з'їли коня, тому він змушений був переночувати в печері, а потім рухатись до першого поселення. Вийшло так, що перше ж поселення, яке нам попалось, було заселене людьми, які вже були завербовані Ліліт. Вони, звичайно ж, підсовують нашому герою снодіючу речовину, після чого у вісні ми бачимо, як Ліліт попереджає жителів містечка про те, що скоро прийдуть володарі зла, і вона єдина, хто може їх врятувати. Після того, як ми просинаємось, то біля нас з'являється монах, який розказує, що поява Ліліт є проблемою для всіх, і відправляє нас для консультацій в гори до деякого старця. Коли ми туди добираємось, то бачимо, що цим старцем виявився Лорат, який нам знайомий по третій частині Діабло. Він нам підтверджує, що поява Ліліт є проблемою і відправляє нас в місто Кіовашат, в собор світла, де проповідують добро і служать ангелу Інарію. Тут зроблю маленький відступ. По лору гри саме ангел Інарій та матір ненависті Ліліт вважаються творцями Хорадримів, які населяють Санктуарій. По факту це і є батько та мати людей в світі гри Діабло. Отож, після того, як ми прибуваємо в Кіовашат, нас там зустрічає провидиця права і каже, що Ліліт бачили десь біля поселення Єлєсна, на півдні від міста Кіовашат. Тамтешній легіонер каже, що загін воїнів під командуванням Віго відправились в шахти за матір'ю ненависті. Коли ми підбігаємо до шахти і знайомимося з Віго, то дізнаємося, що майже весь його загін вбито. А також знайомимося з молодою дівчиною Нейрелою, яка шукає свою матір, тому що вона також відправилась за Ліліт у пошуках знань. Нейрела просить нас допомогти їй відшукати свою матір. Віго нас відмовляє, тому що в шахтах дуже небезпечно і багато його воїнів там загинуло, але ми все одно даємо згоду. Разом ми спускаємось в шахту і, на жаль, зустрічаємо загін Віго. Він був повністю знищений, але один із солдатів, який ще дихав, розповів, що в шахті дійсно є Ліліт, і вона разом з матір'ю Нейрели пішли далі в гробницю. Тут же ми дізнаємось, що матір Нейрели дала хабаря Віго, аби той пустив її в шахту. Він визнає, що був неправий, що його загін загинув по його ж вині, і покидає нас з Нейрелою, щоб відправитись в Кіовашат і розповісти про все провидиці праві, аби та разом з Інарієм збирала армію, щоб протидіяти Ліліт. При цьому він розуміє, що може бути покараний собором світла. Ми ж з Нейрелою спускаємо ще нижче, аби відшукати її матір. В кінці підземелля ми доходимо до Чорного озера, знаходимо там матір Нейрели і дізнаємося, що Ліліт використала її, щоб перейти вище вказане озеро. Сама демонеса це озеро перейшла, а жінку залишила із затьмареним розумом в шахті. Коли ми хочемо поговорити з жінкою, вона на нас агресивно реагує, хоче вбити, але каже, щоб перейти озеро, потрібна священна кров. На жаль, щоб вижити, ми змушені вбити матір Нейрели. Сама ж дівчина просить нас йти в Кіовашат, попросити право, щоб та нас освятила, і за допомогою нашої крові відкрити прохід через Чорне озеро, аби знайти Ліліт. Ми дізнаємось, що право знаходиться в місті Корвалал. Там вона каже, що може нас освятити тільки після благословіння батька Інарія, і відправляє нас до нього. Перед тим, як відправитись до Інарія, Нейрела каже, що її матір вивчала книги Хорадримів, і нам потрібно знайти в їхньому притулку заклинання, яке разом з освяченою кров'ю відкриє нам дорогу через Чорне озеро. Коли ми знаходимо пергамент із заклинаннями, наші дороги з Нейрелою розходяться. Вона спускається в шахти, аби спробувати оживити свою матір, а ми йдемо до Інарія для того, щоб отримати благословіння. При зустрічі з батьком ми розказуємо йому, що Ліліт повернулась, що її потрібно зупинити. Інарій на це ніяк не реагує і просить нас його не турбувати. Ми повертаємось до провидиці прави в Корвалал і сповіщаємо, що не отримали благословіння Інарія. У відповідь вона каже, що ми повернулись від нього живим, а це і є його благословіння. Права освячує нашу кров, і ми повертаємось до Нейрели в шахту біля Чорного озера.
Вона вже готова до ритуалу Воскресіння Матері, і коли вона його проводить, то жінка повстає перед нами у вигляді замученого духа і каже, що їй вже ніяк не допомогти. Що за озером Ліліт шукає покої рівноваги, де хоче знайти свого сина Ратму, аби той дав їй ключ від пекла. З останніх сил дух жінки відкриває нам дорогу через озеро і остаточно помирає. Нейрела залишається з тілом матері, а ми йдемо до Ліліт в покої Ратми. По дорозі ми дізнаємось, що раніше за Ліліт до Ратми завітав його батько Інарій, який хотів заволодіти ключем, щоб зайти до пекла і знищити його, змінивши баланс у всесвіті. А після цього повернутися на небеса як герой, який знищив пітьму. Ми бачимо діалог Інарія з Ратмою, де останній каже, що бачив свою смерть в пророцтві, і ангелу світла Інарію не виграти в цій війні, що ніякого ключа він не отримає. Після цього діалог закінчується, а далі по дорозі на нас чекає великий демон, який залишила Ліліт, щоб той охороняв вхід в покої Ратми. Починається бій, і аж раптом на нашу сторону приходить лицар, який допомагає нам цього демона здолати, але сам падає на коліна. Відкривши його обладунки, які покриті шипами зсередини, ми бачимо ще живого Віго, який стікає кров'ю. Звідси ми розуміємо, що це і є його покарання від Собору Світла. Віго, на жаль, помирає, а ми йдемо далі в покої і бачимо мертвого Ратму. Підійшовши до нього, ми бачимо спогад, де показують, що Ліліт запізнилась. Ратму його ж списом вбив рідний батько Інарій за те, що той не хотів віддати ключ до пекла. Ліліт розбита горем. Вона розраховувала на сина у порятунку Санктуарія. Демонеса розбиває спис, яким вбили Ратму, і дістає звідти ключ до пекла, після чого йде. Далі з покою відходимо й ми. Біжимо до Нейрели на кладовище, де вона вже поховала свою матір. Розказуємо історію про ключ від пекла, після чого з'являється позакадровий голос Лората, який каже, що з дівчиною ми ще зустрінемось. А зараз нам потрібно дізнатися, де і коли Ліліт планує використати цей ключ. На цьому перший акт закінчується. Чи сподобалась вам дана історія? Пишіть в коментарях. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і грайте тільки в хороші ігри.